Для педофілів в Україні можуть вести хімічну кастрацію. Законопроекти з відповідними змінами активно підтримують не лише його ініціатори-депутати, а й керівництво Національної поліції. В результаті є зараз законопроект, який зареєстрований в Верховній Раді. Суть його, ще раз повторюсь, усилення відповідальності за преступлення в отношении малолетніх. Зокрема, у текст законопроекту внесені поправки та статті, які вводять поняття «добровільний захід медичного характеру». Добровільний захід медичного характеру здійснюється у вигляді хімічної кастрації та полягає у введенні особі медичних препаратів, які спричиняють стале зменшення сексуального потягу та активності. Ініціатори законопроекту пояснюють, процедура цілком добровільна. Для цього засудженому достатньо буде написати відповідну заяву, потім її розглядатиме суд. Якщо не виникне ускладнень чи медичних протипоказань, людина пройде кількатижневий курс уколів спеціальними гормональними препаратами. Головна перевага згоди на хімічну кастрацію – це зменшення терміну ув'язнення для злочинця. Однак подавати подібні прохання зможуть далеко не всі. Люди, яких осудили на довічне позбавлення волі, лишаються такої можливості. Від всіх інших заяву прийматимуть не раніше, ніж вони відбудуть за ґратами 10 років. У Національній поліції впевнені – такі зміни є необхідними та цілком виправдовують себе. Адже статистика сексуальних злочинів проти дітей в Україні дуже невтішна. Лише за минулий рік правоохоронці зафіксували 321 випадок. З них 153 – розбещень, 73 – зґвалтувань, 61 випадок – насильницького задоволення статевої пристрасті неприродним способом. Тільки у Донецькій області і тільки за один місяць, червень 2017 року, сталися два кричущі випадки. Про них повідомила у Фейсбук представник главку Нацполіції Донеччини Наталія Шиман. Страшно, що це вже друга малолітня жертва вбивці за останній місяць. 1 червня в селі Андріївка під Волновахою від рук гвалтівника загинула 14-річна дівчинка. Горе сім'ї важко передати, бо батьки втратили вже другу доньку. Інша ж історія набула куди більшого резонансу. 19 червня у місті Гірник на Донеччині зникла 6-річна Аліна Васютіна. Дівчинка пішла за морозивом до магазину і не повернулася. Батьки тільки надвечір кинулися до поліції. Наступні 8 днів вся країна із хвилюванням спостерігала, як понад 200 поліцейських, рятувальники, волонтери, працівники Нацгвардії і представники місцевої влади цілодобово шукали дитину. В общій сложності ми пройшли вже пішком десятки кілометрів за ці 3 дні. І якщо треба, будемо ходити ще десятки кілометрів, поки не знайдемо. Обійшли понад 3,5 тисяч помешкань, покинутих будівель, шахт, водоймищ. Зрештою, знайшли. У підвалі одного з занехайних будинків правоохоронці побачили тіло Аліни. Її кривдника теж вирахували та затримали. У поліції кажуть, є перші висновки судово-медичної експертизи. Вони вказують, що 33-річний чоловік вґвалтував вже мертву дитину. Ця трагедія стала останньою краплею, після якої заступник голови Національної поліції України В'ячеслав Аброськін звернувся до депутатів, аби ті пришвидшили розгляд законопроекту про хімічну кастрацію. Бо ж за його словами, відлік іде на дитяче життя. У той же час фахівці вказують, зараз такі зміни неможливі, вони суперечать українському законодавству. Внесення відповідних змін до Конституції України, діючого кримінального кодексу, я вважаю на сьогоднішній день практично неможливим. Експерт пояснює, чому. За його словами, в Україні, по-перше, немає на цю тему відповідних ґрунтовних наукових досліджень, по-друге, хімічна кастрація не є вичерпним засобом, який допоможе побороти педофілію. Тож, на думку фахівців, підстав для змін діючого законодавства недостатньо. Якщо ми говоримо, що людина хвора на педофілію, то ми мусимо розуміти, що в сучасних умовах в світі вона не піддається лікуванню. І якщо проводять хімічну кастрацію, те, що всім здається, що це панацея, це також не вирішує питання гвалтування. Тому що такі педофіли потім використовують для гвалтування предмети. Тож фахівці зазначають, навіть якщо педофіл пройде хімічну кастрацію, це ще не означає, що він автоматично стає безпечним для суспільства. Хімічна кастрація, вона не вирішує цю
це питання. Тобто це не є суто такою фізіологічною проблемою, це є психологічна більша проблема. Насправді це може призвести навпаки до ускладнень певних. Бо ж сама процедура поки що викликає більше запитань, ніж відповідей. Як вона проходитиме? Які препарати застосовуватимуться? І чи не нестимуть вони шкоди для здоров'я людини? До того ж, у законопроєкті не вказано, що за вид хімічної кастрації буде здійснюватися. Зворотній чи незворотній? Якщо обидва, то тоді які критерії для призначення кожної з них? Ці питання обов'язково потрібно вирішити, кажуть фахівці. Адже не секрет, що через кульгавість української судової системи за ґратами часто опиняються ні в чому не винні люди. Вони, зрештою, і можуть постраждати. В кожній державі є певний відсоток судової помилки. Це означає, що не винуваті люди судом визнаються такими і навіть відбувають покарання. І ми повинні усвідомлювати, що можуть з'явитися люди, якраз які не вчиняли такий злочин. І в Україні така вирогідність дуже висока. Нацполіції ж звертають увагу, що хімічна кастрація – не новина. Нею вже послуговується низка європейських країн – США, Ізраїль. Однак чи справді цей медичний захід допоможе убезпечити дітей та знизити рівень аналогічних злочинів проти них – ще питання. Бо ж єдиним виходом у боротьбі із справді хворими на педофілію залишається все-таки їхня ізоляція. Для протидії саме діям педофілів, тобто людям хворим, щоб вони не гвалтували дітей, є тільки ізоляція їх від суспільства. Тож навряд чи хімічна кастрація допоможе по-справжньому ефективно боротися із педофілією на теренах України.